В листопаді 2019 року в Сумах презентували програму підтримки енергомодернізації багатоквартирних житлових будинків «Енергодім» за підтримки фонду енергоефективності. В рамках презентації підписаний меморандум про співпрацю між Сумською міською радою та державною установою «Фонд енергоефективності». Документ передбачає об'єднання зусиль у напрямку енергомодернізації будинків, перш за все тих, де мешканці об'єднались і створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Варто додати, що проект «Енергодім» реалізовується у співпраці з рядом міжнародних фінансових організацій та програмою розвитку ООН. Діяльність фонду енергоефективності фінансується за рахунок коштів державного бюджету України, фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Німеччини. Яка ситуація на Сумщині в питанні енергозбереження та термомодернізації, нам розповіли в департаменті житлово-комунального господарства, енергоефективності та паливно-енергетичного комплексу Сумської облдержадміністрації. У програмі «По суті» говоримо сьогодні на тему енергозбереження, і наш спікер Ірина Кіколо, начальник відділу енергоефективності та паливно-енергетичного комплексу департаменту житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу та енергоефективності Сумської обласної державної адміністрації. Пані Ірино, отже, енергоефективність, завжди ми говоримо на цю тему і перед початком опалювального сезону, і впродовж цього часу, тому що це надзвичайно важлива тема, яка допомагає зберігати кошти і ресурси і так далі. От що таке енергоефективність? З цього давайте почнемо. Ну, енергоефективність, як би сказати це своїми словами, це заощадливо використовувати свої паливно-енергетичні ресурси. Що стосується області, в області з енергоефективності, то одним із пріоритетів напрямків роботи Сумської обласної державної адміністрації є реалізація державної політики в галузі енергозбереження. На виконання завдань уряду, спрямованих на забезпечення енергетичної незалежної держави, в області активно ведеться робота щодо реалізації заходів з підвищення енергоефективності та енергозбереження як у бюджетній сфері, так і у житловому фонді. Сумщина активно проводить роботу по заміні газових котлів на котли, що використовують альтернативні види палива, та газові котли з більшим коефіцієнтом корисної дії. Так, з метою скорочення споживання природного газу протягом 2016 та за 10 місяців 2019 року на теплопостачальних підприємствах та котельнях закладів бюджетної сфери встановлено та замінено на енергоефективні 130 котлів. А саме це 110 твердопаливних котлів та 20 газових. В результаті впровадження таких заходів на сьогодні частка котелень, що використовує твердне паливо, до загальної кількості котелень складає 64,1%. Якщо брати у порівнянні з 2016 роком, ця частка складала 54%. А частка топкових на сьогодні у нас складає 74%. Якщо теж брати в порівнянні з 2016 роком, вона раніше складала 62%. Це тобто ми бачимо, що активно проводиться робота по заміні котлів, які використовують альтернативні види палива, скажімо так. Разом з тим, завдяки впровадженням таких енергоефективних заходів протягом 2018 року скоротилося споживання природного газу усіма категоріями населення. У порівнянні з 2016 роком, якщо взагалі брати, то на 15%, у тому числі населенням на 16%, підприємствами комунальної теплоенергетики на майже на 37%, закладами бюджетної сфери на 10%. А якщо взяти, зокрема, 9 місяців 2019 року, то у нас наш відсоток скорочення складає майже 22%. По населенню я хочу сказати, що активно проводиться робота. Цей показник складає 28%. По підприємствам комунальної теплоенергетики майже 37%. По закладах бюджетної сфери у нас залишається на рівні 10%. А чого так мало? Як ми маємо ж в першу чергу працювати саме в цьому напрямі? Ні, вони теж активно працюють в цьому напрямку, але здебільш є ситуація там, де
невеликі опалювальні площі, там здебільшого працюють котли на твердому паливі. Де більші площі, там використовують як і газове обладнання, як і котли на твердому паливі. Це тобто, якщо змінюються погодні умови, вони можуть переходити. Да, вони переходять на блакитне паливо. Якщо от говорити про подальший розвиток цієї програми, то як от можна, якщо взяти населення, да, от як може людина зекономити? Які є державні програми, які є обласні програми, щоб допомагати в цих питаннях? Що стосується даного питання, це по-перше, у нас працює державна програма, а державна програма у нас, до речі, Сумщина продовжує займати першість за кількістю отриманих теплі кредитів по Україні та третє місце за сумою залучених коштів. А саме це на сьогодні видано майже більше 26 тисяч кредитів на суму понад 441 мільйон гривень. На що ці кредити отримуються? Це в тому числі для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. На сьогодні за державною програмою вони отримали 109 кредитів на суму 20 мільйонів. Якщо брати фізичних осіб, здебільш вони отримають кредити на придбання негазових котлів. На сьогодні дана цифра складає понад 1700 кредитів на суму 28 мільйонів гривень. Та також на придбання енергозберігаючих матеріалів. Це майже 25 тисяч кредитів на суму понад 390 мільйонів гривень. Наскільки зручні умови для отримання таких кредитів і кому більше надається перевага? Просто людям чи все-таки об'єднанням співвласників? Є така інформація? Якщо взяти нашу також регіональну програму, то поряд з ОСББ та житлово-будівельними кооперативами в 2018 році ми внесли зміни в дану програму, де також вказаною програмою можуть скористатися і фізичні особи, які проживають в одно-двоповерхових будинках. Я думаю, перешкод з цього питання ніяких не виникало. Особи можуть звернутися у нас згідно програми. Є уповноважені установи, це саме три державних банка: Ощадбанк, Укргазбанк та Приватбанк. Що стосується дії нашої програми? Наша програма – це власна регіональна програма, яка розроблена з 2016 року по 2020 рік. Включно даною програмою передбачені кошти у сумі 4 мільйона 250 тисяч. Це тобто по 850 тисяч кожного року виділяється з обласного бюджету на фінансування вказаної програми. Якщо провести аналіз, то з початку дії програми вже відшкодовано понад 1 мільйон гривень. А якщо взяти аналіз 2019 року, то по даній програмі вже відшкодовано кошти у сумі 650 тисяч гривень. Це для 32 ОСББ та 439 фізичних осіб, які звернулися до уповноважених установ. Словом, якщо ми зараз завершуємо нашу розмову, то можна сказати, що і сама програма діє, і люди розуміють, які вигоди це їм дає, так? Так, з даною програмою вони можуть ознайомитись на нашому сайті, на сайті департаменту. Там описана повністю в повному обсязі дана програма. Кожен може з нею легко ознайомитись, звернутися до уповноважених установ, саме цих банків, та отримати кредит. Тобто кінцеве рішення все-таки приймає банк, так? Видавати кредит чи ні? Так. Так, дякую за розмову.
У липні 2018 року розпорядженням голови Сумської облдержадміністрації затверджене положення про обласну систему енергетичного менеджменту. Перші системи енергоменеджменту та енергомоніторингу, як звітують посадовці, запроваджені у Сумах, Глухові, Охтирці, Конотопі, Краснопільській та Тростянецькій об'єднаних територіальних громадах. Вони дають можливість місцевим органам влади контролювати витрати енергоресурсів та приймати управлінські рішення для їх раціонального використання, у першу чергу в установах бюджетного підпорядкування.